Присутніх привітали твором репресованого українського композитора Мирослава Скорика «Мелодія». В експозиції представлені світлини та документи людей, які були страчені, репресовані або переслідувались за українську мову та про українську позицію в 20-му та 21-му сторіччі. Казати, що все було добре, тому що хтось пам'ятає, яке було смачне морозиво, ну, можливо, теж треба пам'ятати. Але говорити про ті речі, про які тут говорять документи цієї виставки, це першочергово. Тому що, можливо, якби ми про це почали говорити, в історії нема такого, знаєте, якби було, якщо б було б. Але от моя думка, що от почнемо говорити про ці речі в 91-му році, можливо, би не 2014-го, не 2022-го не було б. Ця експозиція ідентична тій, що була вперше показана у червні 2022 року на Михайлівській площі в Києві. На світлинах люди, які загинули внаслідок російського терору, посадовці, які перебували в російському полоні. Поряд світлини аналогічних історій українців, які жили за часів радянської влади, розповідає організаторка виставки Ганна Бершацька. Ця виставка надважлива для Півдня, тому що у нас дуже багато, на жаль, позитивного ставлення до комунізму, тому що злочини, які раніше чинила радянська влада, вони нічим не менші, ніж зараз відбуваються у нас в Україні, те, що робить російський наш сусід. Експозицію створили з матеріалів архіву національної пам'яті. Ще є в інституті національної пам'яті такі банера, які на вулиці, вуличний формат. І для Миколаєва, я так вважаю, і це я чула під час організації і думку інших, що нам потрібно формат вуличний. Тому що до бібліотек, до музеїв і так ходять люди, які про це знають. А на вулиці мають бути і інші формати. Виставка працюватиме до 30 квітня, розповіла Ганна Бершацька. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.